Я десь вже говорив, що наші будителі, писателі другої половини 19 століття були досить плодні. Кожен з них писав, лишив по собі десятки, а дехто сотні публікацій. Хоча, як правило, жили досить мало. Приміром, наш Олександр Духнович прожив лише 62 роки. Анатолій Краліцький прожив 59 років. То саме можемо сказати і за Євгенія Фенцика. Фенцик, який родився в 1844 році, а умер у 1903 році, можемо бачити, прожив лише деякі 59 років. Але між тим написав і опублікував, і то велике щастя, що все це опубліковано, повір 200 своїх творів. Уже не говорю про те, що він був педагогом, що як педагог він публікував учебники, по яких училися діти в школах на Підкарпатській Русі. Уже не говорю за те, що він був літургістом і видав книгу з літургіки. Уже не говорю за те, що він був общественний діятель. І фактично важний момент в історії нашого народу то є Верховенська акція Едмунда Егена, котру фактично першу роботу, первим увернув увагу на нещастя наших верховенців, на бідність нашого верховенського люду, був якраз Євгеній Фенцик. Ну а коли говорити за твори Євгенія Фенцика, то можемо представити, що книжка, котра лем тепер вийшла, то значить книжка у серії «Русинська класика» і Євгеній Фенцик твори, уміщує лем 3 твори Євгенія Фенцика. Із поверх 200 творів Євгенія Фенцика. Це ми знаємо вшитки твори Євгенія Фенцика. Це вшитко ми знаємо за твори Євгенія Фенцика. Представте собі, що Євгеній Фенцик написав і роман. От уже пройшло із того часу, ведеться як 100 років, але ми не бачили той роман. Ми не знаємо, де тут роман. Говорять, що десь, може бути, він був опублікований анонімно, не під фамілією Євгенія Фенцика, а не під його криптонімом у Росії. В якому році? У якому виданні? У якому журналі? Це було то на продовження. Ми до теперішнього часу, наші літературознателі, ніч не знають. І от Євгеній Фенцик, чоловік многих талантів, поет, писав прекрасні стихи, прозаїк, написав роман і декілька повістей. Годно бути, що написав і уже на старі коліна писав теж оповідання, котрі публікував анонімно і за котрі ми мало що знаємо. Як драматик написав п'єсу «Покоріння Ужгорода». А ще був доста добрим літературознателем. Фактично, ми можемо говорити, що Євгеній Фенцик в'єдно із декілька другими нашими будителями, літераторами, був одним із закладателів літературознательства, професіонального літературознательства на Підкарпаттю. Він написав такі статті, як «Очерк словацької літератури», де показав нам поверх 40 фамілій, показав на їх і біографії словацьких писателів. Я думаю, що з того часу цей твір нігдеся не перевидавав, а то значить, що до теперішнього часу ця робота Євгенія Фенцика і про наших літературознателів, котрі би хотіли текст видіти, і про словацьких істориків літератури, є терра інкогніта. То значить, за неї мало що знають. Він писав статтю за великоруську літературу. Він писав велике ізглядовання очерк славянських літератур. Ясне діло, славянські літератури – то доста велика тема. Автор, може, планував таке ізглядовання, але він фактично написав лише часть словацькі і чеські літератори. А то велике ізглядовання.
Між тим є очерк великоруської літератури, де фактично пише за російських писателів, починаючи від 18 століття, творчість Ломоносова, Кантеміра, Тридіаковського і кончаючи творчістю сучасних йому російських писателів. Ясне діло, що ми можемо сказати і за те, що Євгеній Фенцик написав прекрасний очерк угро-руської літератури. От очерк угро-руської літератури чим інтересний? Фактично, ушитки писателі 19 століття були сучасниками Євгенія Фенцика. Він досить пунктошно означив біографії тих писателів, указав найважні, найглавні дати життя і творчості тих людей і дав характеристику творчості тих наших русинських писателів. До теперішнього часу ця його робота, котра була видана на кінцеві 19 століття, то значить, уже поверх 100 років вона не перевидана. І коли наші літературознателі, історики літератури, просто історики, хотіли би дещо писати за нашу старшу літературу, за тих наших будителів, вони мусять обертатися до тих старих газет в архівах, де можуть, і там акурат можуть вичитати ту інформацію. То значить, що до теперішнього часу многі літературознательні твори Євгенія Фенцика є актуальні. То значить, то говорить много і за писателя.